Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про творчість під час війни. Зокрема, спробуємо дізнатися, як бойові дії впливають на написання віршів та прози. Мій співрозмовник – учасник російсько-української війни, поет, депутат Тернопільської обласної ради Богдан Бутковський, який з перших днів війни бере участь у бойових діях і періодично викладає свої вірші у соцмережі. В перерві між бойовими завданнями Богдан пише повість «Білоруський похід». Богдане, розкажіть, про що вона? Вітаю, Тарасе. Ця повість, я не думаю, що я зможу написати роман, тому що мені і повість трохи важко писати в таких умовах. Зрештою, це спосіб передати в художній формі ідеї про геополітику, історію, про те, що відчувають бійці, про плани наших партнерів, про дії наших ворогів. Знову ж таки, такої літератури дуже бракує, тому що події розвиваються дуже динамічно, люди зараз хочуть також дуже багато інформації. Ця книга вже отримала певний відгук. Зокрема, у мене нещодавно взяли інтерв'ю журналісти з Белсату, це білоруський опозиційний канал, який знаходиться на території Польщі, і їм також ця тема близька, тому що насправді ми дуже мало розуміємо, що відбувається в Білорусі і наскільки фактор Білорусі є важливий для перемоги в цій війні. Ну, я як історик, як людина, яка розбирається в геополітиці, впевнений, що якби ми з поляками активніше працювали в білоруському напрямку, це принесло би нам значно швидші плоди в плані перемоги, ніж просте просування на півдній сході України. У вільний від бойових завдань час ви публікуєте вірші у соцмережі. Як давно пишете, що зараз надихає вас писати? Як війна вплинула на написання поезії? Я вірші пишу взагалі з дитинства. А просто, ну, вірші вони наслідок чого? Наслідок якихось роздумів, емоцій. І повірте, війна, вона дуже багато і роздумів, і емоцій викликає. Тому, мабуть, зараз віршів стало трохи більше. Ну, знову ж таки, я зараз менше, скажімо, зайняти якоюсь такою роботою, і в мене досить одноманітний розпорядок дня, тому коли є можливість публікувати щось, робити щось в Фейсбуці, то я використовую цю можливість, тому що, ну, бували такі часи, ну, загалом, думаю, це на місяць назбирається за минулий рік, коли в мене взагалі не було ніякого доступу до зв'язку. Тому цей зв'язок, це, можна сказати, відгуки також від людей, вони цінуються. І це елемент, власне кажучи, такого спілкування, перевірки своїх емоцій, своїх вражень. Богдане, коли ви для себе вирішили стати на захист держави, що стало вирішальним аргументом для вас? Знаєте, перше рішення брати участь в захисті країни я прийняв в 2014 році. Мені це далося досить легко, тому що на Майдані я брав участь в цих подіях на інститутській, власне кажучи. І тому, коли вже в мене була можливість взяти в руки зброю і розуміти, що я не беззбройний стану проти ворогів, то це було набагато психологічно легше. А до того я в армії не служив. В 2014 році я пройшов співбесіду у липні, а в серпні вже був на полігоні «Дніпра-1». У вересні 2014 року я вперше попав на передову. Це було селище Піски неподалік Донецького Литовища. Загалом Дніпро-1 я прослужив більше року. І кілька мав ротацій у Піски. І також у мене була ротація в Маріуполь. Дві ротації, що в Маріуполі я мав. Коли почалося повномасштабне вторгнення, я з першого дня разом з своїм побратимом Тарасом Дячуном виїхав на Київ. Ми вже зранку 25 числа були на оболоні, робили блокпост. Згодом приймали участь у зачистках у Броварському районі, Бориспільському районі. І далі був Ірпінь. Досить такі важкі були бої в Ірпіні. Побачив багато того, чого я ще не бачив у Пісках, власне кажучи, у 2014-2015 році, тому що були досить близькі зіткнення з ворогом. На той час у Пісках вже такого не було, це вже була позиційна війна. От, тому це був новий досвід для мене. Зараз трошки вам покажу панораму Ірпіня, що таке Руський мір і що він тут робив. Ну, майже все знищено. Да. Свистять міни. І дуже важко вгадати, де вони впадуть. Ось яке тут робиться, як бачите. Люди чомусь не хочуть звідси ще їхати. Така от ситуація. Вже пару хатів згоріло. Згодом ми
з лав Київської тероборони, в якій ми пробули до травня, перейшли в ЗСУ, в 35-й окремий стрілецький батальйон. Ну і зараз перебуваємо в його складі, виконуємо ті завдання, які поставлені, власне кажучи, перед цим батальйоном. Військово-патріотичні вишколи, які ви проводили для молоді Тернопільщини, для вас стали в нагоді на передовій? Щодо вишкільної діяльності, яку ми з побратимами проводили, починаючи з 16-го року, то не знаю, як мені, а дуже багатьом нашим вихованцям це безумовно пригодилося, тому що ми в своїх вишколах залучали дуже багато учасників бойових дій. Загалом з 16-го по лютий, до речі, 22-го року, тому що ми, власне кажучи, перед самою війною ще досить багато вишколів провели. Наші вишколи відвідало десь 15, може 16 тисяч людей. Тобто це досить така потужна річ, принаймні люди мали змогу, це в основному молодь, потримати в руках автомат, зборка-розборка, якісь стіючки, якесь елементарне поняття отримати. І по моїх даних, я от спілкувався з побратимами, то з тої молоді не менше 50 чоловік зараз воює, причому в дуже різних підрозділах. На жаль, є вже втрати, тому що це дуже страшна війна справді, і безумовно такої війни не було ще з часів Другої світової. Про себе можу сказати, що уже перебуваючи в нашому новому підрозділі, мав змогу тренуватися посилено з інструкторами з Тернополя, які тренували раніше поліцейських. Мушу сказати, що надзвичайно високий рівень. Тобто я для себе нового багато почерпнув, і я думаю, що це можна буде згодом впроваджувати в подальших тренуваннях, тому що треба, щоб ми були готові до будь-якої ситуації, до будь-якої війни, тоді найкраще її уникнути. Тобто важко в навчанні, а в бою вже тоді буде легше, значно легше. У цивільному житті ви брали участь у реконструкціях боїв за незалежність України різних її періодів. Чи перегукується для вас, як історика, події тих часів сьогоденням? Я взагалі за освітою історик, і те, що я ініціював дуже багато таких заходів в області, ми потужно це все розвивали, це елемент мого світогляду. Тобто я ж, наприклад, був впевнений, що у нас буде той чи інший конфлікт з Росією. Найосновніше, що було в цій реконструкторській діяльності, це показати молоді, показати взагалі громадськості, наскільки в нас багата історія і багата історія, власне кажучи, боротьби з нашим ворогом. І в всіх цих заходах, навіть якщо там історично не все було гладко в нашу сторону, в мене завжди в цих всіх подіях українці перемагали, це була звитяга, це був стимул, можна сказати, для подальшої боротьби, для подальших перемог. Я, чесно кажучи, не сподівався на повномасштабне вторгнення, тому що, зрештою, ми розуміємо, що для Росії воно також погано закінчиться, і перемога обов'язково буде на нашій стороні. Що насамперед зробити після перемоги? Ви знаєте, багато що хочеться після перемоги, але ще в 2014 році, коли ми з хлопцями купали окоп позиції альпіністу в Пісках на передовій, ми домовилися, що після війни ми обов'язково приїдемо і відзначимо те, що це вже наша земля і ми перемогли, і що ворога прогнано з нашої землі. Хочеться в Крим поїхати, хочеться поїхати на ті території, які зараз окуповані. Хочеться розвивати якийсь просвітницький проект, займатися пропагандою патріотизму на тих територіях, тому що інтеграція відвойованих територій – це буде в пріоритеті. І я впевнений, що якби ми, наша влада, з 91-го року активніше працювала в плані патріотичного виховання молоді, то багато чого можна було б уникнути. І значно важче було б просуватися ворогу по нашій землі. Богдане, дякую вам за розмову та ваш час. Дякую, Тарасе, за інтерв'ю. Всього найкращого. Нагадаю, ми спілкувалися з поетом, учасником російсько-української війни Богданом Бутковським, який з перших днів війни бере участь у бойових діях. Бережіть себе. На все добре.